ефірі денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. До вашої уваги найактуальніші події на цей час. Сьогодні у Миколаєві замінували 9-поверховий будинок. До поліції подзвонив невідомий та повідомив. У будинку на проспекті Миру 34 закладено вибухівку, яка спрацює сьогодні о 15-й годині. За попередньою інформацією, пристрій знаходиться на останніх 3 поверхах, де розміщено головне управління Держгеокадастру у Миколаївській області. Зараз там працюють виботехніки, кінологи, співробітники слідчо-оперативних груп та медики. Людей, які перебували у будівлі, евакуйовано. Там знаходяться і наші журналісти. І детальніше про замінування дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. В Миколаївському апеляційному суді продовжили розгляд апеляційної скарги у справі 2 травня. На лаві підсудних 19 осіб. Це вже третя спроба розпочати розгляд скарги по суті. В засіданні двічі оголошували перерву. Причина – адвокати підсудних заявили клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції, так як 17 підсудних перебувають за межами Миколаївської області на Одещині. В залі Миколаївського апеляційного суду на лаві підсудних 2. Сергій Долженков утримується в Миколаївському слідчому ізоляторі в іншій справі. Євгена Мафьодова етапували з Одеського СІЗО. Явку інших фігурантів справи перевіряють з допомогою відеозв'язку. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання? Відповідаю. Судове засідання прибуло до апеляційного суду Миколаївської області. Конвоєм доставлено обвинувачення Долженков та Мефьодов і прийшов перекладач Денисенка Тетяна Миколаївна. До апеляційного суду Одеської області обвинувачені Ємельянов, Романюк і Дзюбенко, захисники Каркіщенка, Грушанський, Клименко, Сергієнка, Дацько і Балашова. І захисники, і прокурор цього разу перебували в Одеському апеляційному суді. Долженков та Мефьодов користувались послугами перекладача з української мови на російську. В судовому процесі цього разу додались нові учасники, підозрювані Романюк і Дзюбенко. Але не з'явились інші 14 обвинувачених. Тож прокурор Оксана Музько заявила клопотання. Ваша честь, я вважаю, що взагалі явка, яка сьогодні у судовому засіданні в апеляційному суді безпосередньо зібралися учасники судового розгляду, неможливо розглядати кримінальне провадження, оскільки у судовому засіданні тут присутні тільки 3 обвинувачені, 3 засуджених. І крім того, мені невідомо взагалі, що до сповіщення належним чином інших обвинувачених, які повинні були з'явитися сьогодні у судовому засіданні. Її підтримали і нові учасники процесу, і ті захисники, які апеляційну скаргу отримали напередодні засідання. Погодились Долженков з Мефьодовим. Не заперечу. Присаджуйтесь, будь ласка. Думка Долженкова по поводу... Да, честь. Ну, я не против, чтобы обвиняемому Дзюбенко дали копию апелляционной жалобы. И считаю, что при такой явке невозможно проводить дальнейшее заседание. Нужно всем участникам вручить должным образом силу и Суддівська колегія, зваживши на таку одностайність всіх учасників процесу, оголосила своє рішення. Вислухавши думки учасників процесу стосовно подальшого руху справи, також клопотання Дзюбенка і Ковшова щодо їм вручення копії апеляційної скарги, а також не з'явка те, що учасників процесу, їхня участь є обов'язкова, апеляційний суд постановив оголосити перерву до 23 липня до 10 години. Нагадаємо, що в Миколаївському апеляційному суді слухається скарга на рішення Іллічівського суду щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі на Куліковому полі та в будинку профспілок. Тоді суд першої інстанції усіх 19 обвинувачених виправдав. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В середмісті Миколаєва у квартирі виявили 2 трупи жінок. Тіла жінок 47 і 53 років знайшли у квартирі на вулиці Колодязній. Крім них, у квартирі знаходилась жінка пенсійного віку та 2 її синів. Я піднявся маму покормити. Я маму покормив, пішов подивитися на них, і вони обидві лежать.
Что вы от меня хотите, а? Поліцію чоловік викликав сам. Відомо, що і чоловіки, і жінки вживали алкогольні напої, але результат лише експертизи дасть висновок, що саме стало причиною смерті. Попередньо встановлено, що одна з жінок є співмешканкою цього чоловіка, а інша жінка – це її сестра, які проживали у квартирі його матері. Тому тіла були направлені на проведення експертизи, які встановлять причину смерті жінок. Наразі порушено кримінальне провадження за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, що є умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках. На Миколаївщині в Очакові відбувся другий з'їзд представників громадських організацій ветеранів АТО. До заходу долучились члени 27 об'єднань області. Одна година рівно на роботи в групах, потім приблизно півгодини ми починаємо, ну там, наприклад, дві групи зроблять презентації, потім кава-пауза і ще три групи зроблять презентації. Обласний з'їзд тривав 2 дні. У ньому взяло участь 35 учасників із різних куточків Миколаївщини. На сьогоднішній день між ветеранськими організаціями в області практично немає комунікації і спілкування, немає обміну інформацією, немає консолідованої позиції щодо співпраці з владою і щодо розроблення деяких програм по соціальній підтримці і реабілітації, ресоціалізації учасників АТО. Ніхто не зробить для нас, без нас. Захід відбувався у форматі відкритих бесід та воркшопів. В першій половині ви пишете свої пропозиції, що робити на ті питання, які тут підняті. От питання, це які ви вчора відпрацьовували, тільки вони оброблені. Члени громадських організацій визначались із основними проблемами у районах та пропонували шляхи їх вирішення. Низький фаховий рівень співробітників установ, які працюють з ветеранами. Перекваліфікація існуючих, конкурсна основа прийому на роботу цих працівників. Чим частіше зустрічаюся з своїми побратимами, так сказати, колегами і головами організацій, і у кожного бувають свої специфічні питання, багато питань, яких не можеш вирішити на місці, але хлопці підказують, як вони вирішували своїми організаціями в своїх районах. Також учасників ознайомили зі списком активних благодійних фондів. По загиблим також, що ми узнали, що можна, є там фонд, що можна встановити там пам'ятники, ну таке також, бо тяжко, ну як, місцева влада не допомагає, тільки приходиться звертатися до фермерів. Ну. Своїм досвідом ділився і запрошений гість, волонтер Корпусу миру Джон Шмеліх. Yes, we have... Так, у нас багато проблем з безхатніми ветеранами. Це велика проблема у Сполучених Штатах. Є багато незадоволених у зв'язку з відсутністю відповідного догляду. Є ветерани, які повернулись, переживши жахи війни. По завершенні практичної частини з'їзду учасники проаналізували виконану роботу та склали списки проєктів, що потребують реалізації. Можливість втілити записані ідеї у життя проаналізувала громадський юрист Леся Василенко. Деякі пропозиції швидше за все цілком реально втілити в життя, і навіть будуть такі рекомендації, щоб на всеукраїнський рівень вивести і зробити якийсь систематизований підхід до певних видів підтримки, які надає держава. Деякі речі дійсно треба буде залишити на рівні місцевому, тому що не в кожному місті, не в кожній області, не в кожному районі можуть бути однакові потреби і однакові тенденції. На закритті усі напрацювання передали представникам міської та обласної влади. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск вже о 17:00 разом з Валентиною Гуровою. Я прощаюся з вами і бажаю вам гарного дня.